дистанція для нас далася досить непогано. Ми не зважали ні на кого по проходженню. Нам не було важливо, хто їде зліва чи справа. Ми просто робили свою роботу. Як то кажуть, по розкладці. Вийшли першими по дистанції, після половини. Чому нам вдалося тримати перевагу? Чи бачили румунів? Ну, румини, так, вони одразу їхали біля нас по сусідній доріжці. Вони вирвалися вперед, там може пів корпуса, корпус. Але ми робили свою роботу, сильно не зважали на їх. От як Юра каже, ми хотіли працювати правильно, тому що 1000 метрів – це не коротка дистанція, там має значення витривалість, має значення, щоб не зробити певних якихось помилок, які потім можуть відразитися на фініші, наприклад, і щоб нас не догнали не нагнали другі суперники. Тобто в нас був план, якого ми притримувалися, і ми мали йти на фініш. Трішки не вдався на фініш, як ми запланували. Ми додавали, чуть-чуть не так, зрештою ми задоволені. Задоволені, трішки не вдалося догнати суперників. На чемпіонаті світу будуть ті ж суперники, чи хто додався? Я думаю, додасться ще китайці дуже сильні. Зрештою, ще раз хочу сказати, що щоб виступити, показати гарний результат, потрібно просто ставати, робити свою роботу, не звертати увагу ні на кого. І просто, як я вже говорив, йти до фініша, дивитися тільки вперед, вперед і тільки вперед. Розкажіть, як вода сьогодні впливала? Чи була в перевага у когось, хто там по першій воді плив, наприклад? Був боковий вітер. Боковий вітер, скажу правду, для мене це не найкращий. Було трішки переживання, щоб там прямо тримати човен, щоб нічого не зробити неправильного. Зрештою ми стали, настроїлись і просто їхали, працювали. Вітер всім однаковий. Перша, друга вода, може чуть більше. Ми їхали посередині, тобто нам, не знаю, да, ми лідерська, п'ята вода, всім однаковий там вітер був. Те, що ви були фаворитами змагань, да, то виграли попередній крок з добрим результатом, не дивили, дитиснули перед ним. Зовсім ні. Ми ніколи не, як то кажуть, ніколи не боїмося. Ми проїхали в задоволення попередній заїзд і от зараз настроїлися на фінал. Судячи з цього, резерв для покращення результатів є і чимало. Звісно. Ми настроїмося починати. Молодці, здорові хлопці. Зараз для нас буде трошечки відпочинку. Вболівайте за нас, будемо вигравати. Дякую.